Доброго вечора. В ефірі Прайм на телеканалі АТР. І сьогодні я радий бачити у нас в гостях виконуючу обов'язки міністра охорони здоров'я України пані Уляну Супрун. Добрий вечір. Доброго вечора. Я заздалегідь прошу вибачте мені за мою українську, тому що це буде перший ефір, який я спробую вести українською мовою. Дякую. Дякую вам за це прохання, щоб ефір був українською. Але дуже багато складних питань, пов'язаних з реформою охорони здоров'я, яку ви почали. І зараз перше питання таке. Чи відчуваєте ви себе переможецею в цій боротьбі за реформу? Або, може бути, це тільки початок боротьби, і, може бути, ви чекаєте якесь там бойкотування з якогось боку цієї реформи далі? Перший крок завжди є найважчий, коли починаємо реформу. І 26 років українці чекають, щоб покращити систему охорони здоров'я, щоб ця реформа відбулася. Що Верховна Рада проголосувала за законопроект 6327 і надала старт цієї медичної реформи, це є велика перемога, але це не є перемога моя, це є перемога цілої команди, яка працювала не один рік, а 3-4 роки, щоб це пройшло. Це від самого початку, коли стратегічна група почала розробляти, які плани, яку форму ця реформа має мати, а це завершилося із тим, що проголосували 240 народних депутатів і надали нам старт. А найбільша перемога це є для українців, це є для лікарів, це є для наших пацієнтів, українців, які будуть лікуватися або які будуть більш здоровими через цю реформу. І насправді це є перемога для нас всіх. Але навіть сьогодні вже розпочали роботу, бо одна річ є приймати законопроект або закон проголосувати, а друга річ є імплементувати його. І це там насправді дуже складно. Так, дуже складно. То вже сьогодні, як я вам говорила до ефіру, ми вже були у прем'єр-міністра і ми створили робочу групу при Кабміні, яка буде втілювати реформи. Ми планували, щоб реформа розпочалася вже в літі, мало бути від 1 липня. Але Верховна Рада проголосували лише зараз законопроекти, то ми починаємо від 1 січня, і ми мусимо декотрі нормативні акти до кінця року приймати. Встигнути, щоб вони вже були готові. І це через Кабмін, це через наші накази, юстовані накази, і ми вже створили цю робочу групу при Кабінет міністрів, щоб ми могли швидше документи, щоб підписували всі міністерства, це Міністерство фінансів, економіки і всі. Ну так, встигнемо. Ми маємо прем'єр-міністра, який підтримує ці реформи, хоче, щоб вони пройшли, і ми всі готові. Багато тих нормативних актів вже готові. Ми лише чекаємо, щоб президент підписав закон, і тоді ми можемо їх подавати. Ну, нормативні акти – це одне. Але без того не можемо розпочати. Звичайно, але життя в житті людей. Все набагато складніше на практиці. І моє перше питання щодо того, що конкретно зміниться для конкретної пересічної людини, яка, ось, ну, як я, наприклад, живе в Україні. Ось з 1 січня. Що я маю робити як пацієнт? Від 1 січня пацієнт, українець, підписує декларацію із своїм сімейним лікарем, своїм лікарем первинної ланки. Цей лікар буде отримувати кошти напряму від держави, щоб опікуватися тим пацієнтом цілий рік. Можна звертатися скільки разів, як потрібно, базові аналізи крові, скринінгові тести на рак, на туберкульозу, на ВІЛ-СНІД. Це коли потрібно лікарняні листки, коли потрібно, щоб щеплення дітей. Все, що відбувається на первинній ланці від 1 січня, коли ви підпишете декларацію, має бути безкоштовно для всіх нас. Що я маю робити? Ось після 1 січня. Після 1 січня або навіть до 1 січня знайти свого сімейного лікаря. А як?
Це є лікар. Багато з нас мають лікарів, які є в нашому дільничному центрі, є центрі первинно-санітарної допомоги. Це є лікар-педіатр, лікар сімейний або загальної практики. Більшістю людей шукають лікарів переважно від своїх друзів. Вони питаються, де хороший лікар, або питаються своїх інших лікарів. Я питаюся в інших лікарів, кого вони мені рекомендують, бо це мої друзі, Пані мої Оляно, колеги. а чи вистачає лікарів сімейних, яких ось ви сказали? Чи вистачає їх для всіх українців зараз? Нам немає досить сімейних лікарів, але ми додаємо і педіатрів до первинної ланки, і лікарів внутрішньої медицини, які можуть на загальну практику. То з тими додатковими лікарями на наш старт вже буде досить лікарів. Але ми кожного року будемо на державному рівні визначати, які спеціальності нам потрібно, щоб лікарі проходили навчання, інтернатури, резидентури. І ми будемо концентруватися на ті лікарі первинної ланки, сімейні лікарі, педіатри і загальної практики. Для них зараз буде найбільш вигідно. Вони будуть мати підвищену зарплату, за них буде дуже великий попит, бо люди будуть шукати своїх лікарів, і громади будуть шукати сімейних лікарів, щоб до себе притягнути, щоб їхні громади, їхні громадяни мали своїх лікарів. Ви така оптимістична людина. Ви вважаєте, що все буде добре, але є багато людей, наприклад, людей, які критикували вас протягом всього цього року останнього, і ви були об'єктами жорсткої критики, навіть дуже жорсткої. Наприклад, я хочу прочитати останнє висловлення пані Ольги Богомолець, яке було оприлюднено на Фейсбуці після того, як депутати більшістю голосів все ж таки прийняли остаточний варіант реформи. І подивимось на екран, що вона написала. Щось я не бачу. Ось, геноцид розпочався. Українці, наші телеглядачі зараз можуть бачити цей текст. Він дуже витримав таких серйозних словах, як геноцид. Як ви відноситесь до цього? Чому така жорстка критика? В чому сенс такої жорсткої критики? І чому вона така, я не розумію, вас звинувачують в тому, що ваша реформа не тільки не покращить життя українців, а погіршить набагато. Перше, я думаю, що це неправильно використовувати слово геноцид на такі політичні і популістичні вислови. Бо насправді геноцид – це є голодомор, геноцид – це є це, що відбулося під час Другої світової війни. Це не є така річ, що ми повинні популістичними словами кидати таке довкола в наших розмовах. А друге, багато людей бояться, що буде, бо це міняє систему, яка вже не лише 26 років, але до того, під час Совєтського Союзу існувала. І багато людей привикли до неї, і вони бояться щось нового. Друге, і це, я думаю, всім відомо, багато людей, навіть ті, які висловлюються тими словами, вони заробляють дуже багато грошей, і вони не хочуть бачити зміну в системі, бо їхні корупційні способи, як вони заробляють, воно вже не буде дійсне. І третє, я думаю, що є нерозуміння, що люди вимагають ці реформи. 72% людей, українців на соціальному опитуванні, вони хочуть бачити ці реформи. Вони хочуть, щоб медицина змінилася. Тому вони що розуміють, жахлива ситуація, жахливо. насправді. І гроші йдуть за пацієнтом, всі розуміють, що це означає. Бо пояснювали і казали, ви йдете до лікаря, держава заплатить напряму лікарю, без тих чиновників, напряму лікарю за це, що вас лікують. Люди хочуть це бачити. І ті, які не підтримують, ті, які не розуміють, що відбувається, я думаю, багато з них або бояться, або їм вигідно в тій системі, бо вони заробляють, або вони не прислухаються до наших громадян.
Вони не виходять поза квартал урядовий і не спілкуються з людьми. Багато хто ще казав, що якщо ця реформа буде почата, буде багато теж шансів на корупцію. Ну, тобто буде корупція в плані того, що будуть якісь лікарі приписувати собі пацієнтів, які корисні для них, які не існують, але або які не такі хворі, як інші. Як ця система буде зараз на працювати? первинній ланці кожен з нас повинен мати лікаря первинної ланки. Ми не маємо хворіти, щоб мати свого лікаря. Лікар має не лише лікувати, коли ми захворіли, а підтримувати наше здоров'я. Він не може. Відмовитися не може, лише як в нього є вже 2000 пацієнтів. Бо не може мати сімейний лікар більше, ніж 2000 пацієнтів. А кожен з нас повинен мати свого лікаря, до кого ми можемо звертатися, як ми здорові і маємо запитання, як ми захворіємо, і щоб допомогти нам у превентативній медицині не лише чекати, щоб ми захворіли і вже йти до спеціаліста. Ну, це перше. А друге, частина закону, це також є створення системи електронної охорони здоров'я, це e-health. Ця система передбачає, що буде електронний реєстр пацієнтів. Всіх. Пацієнт приходить до свого лікаря, підписує декларацію, лікар реєструє його в систему. Як він відходить від цього лікаря, йде до іншого лікаря, бо йому не подобається цей лікар, або він переноситься в інше місто, тоді він знімається із одного лікаря списку і переходить на іншого. Не може бути повторно, бо це є електронний реєстр, який дивиться на декотрі інші речі, не лише ім'я, прізвище. Коли цей реєстр буде готовий? Цей реєстр вже діє. Ми вже записали медичні заклади, вже лікарі записуються, і ми на наступному місяці, у листопаді, будемо мати програму, називається «Лікар у кожній сім'ї», де кожна сім'я має прийти і записатися до свого лікаря. Від 1 січня вже перейдемо на нову систему фінансування, а вже час шукати своїх лікарів. Ну, добре, подивимось, як це все буде. А в мене є питання не від мене навіть, а від радника голови Меджлісу кримськотатарського народу, пана Арсена Жумаділова, який вчора написав пост на Фейсбуці, де він підтримав реформу в цілому. Але в нього є таке питання, і він мені надіслав його. Чи зможуть громадяни України в Криму скористатись медичним обслуговуванням на материку, уклавши відповідні договори з надавачами медичних послуг? Якщо так, то як саме? І якщо ж ні, то чи не є, чи порушуватиме конституційне право наших співгромадян в Криму на медичне обслуговування? Ну, це є одна з тих речей, яка є революційно у реформі, яка відбувається. Ми вже не є прив'язані до місця нашої прописки. Ми можемо підписатися до будь-якого лікаря в Україні. Тобто з Криму? З Криму приїжджають в Херсонську область, Миколаївську область, Одеську область, чи до Києва, чи до Львова, підписуються до свого лікаря, і від того моменту вони користуються медичною системою. Все. Вони можуть вибрати будь-якого лікаря по цілій Україні. І цей лікар отримує напряму кошти за цього пацієнта. Не як зараз, де від державного бюджету розподіляються кошти на область, яка розподіляє тоді на район і так далі. Тільки. На своїх. І людина, яка з Криму приїжджає в Херсон, їй кажуть, в нас немає коштів за вас, бо ви є з Криму, а ми лише маємо гроші на людей з Херсону. Це дуже дивно, тому що всі кримчані і всі вимушені переселенці, вони знають, що вони трохи або не трохи дискриміновані в континентальній Україні. Тому що їм говорять, недостатньо документів, недостатньо документів, немає грошей, ми не знаємо, де є ваша історія хвороби, ми не хочемо вас лікувати. Навіть не віриться, що не буде жодної дискримінації в вашому випадку медичної реформи. Лікар не може відмовлятися, як в них є паспорт, що показує, що хто вони є, вони підписуються з тим лікарем і вони там лікуються. Друга річ, яка допоможе нашим друзям з Криму, які будуть приїжджати, нашим українцям, є, що як лікарі
переїжджають в Україну, то вони можуть вже, як вони переїжджають на іншу область, вони можуть реєструватися набагато простіше, отримувати ліцензування на практику. Бо я знаю, що є лікарі, які переїхали в Київ або у Львів, і їм важко отримувати ліцензування, бо всі їхні документи є в Криму. Ми зробили спрощену процедуру на ліцензування самої медичної практики, і ті лікарі можуть отримувати свою ліцензію простіше. І це буде приватна практика? Вони можуть або приватну практику створити ФОП, і це переважно більшістю, які будуть робити, або вони можуть працювати в амбулаторії, яка є при місті або при області. Пані Уляно, готуючись до цієї програми, ми провели опитування на вулицях Києва, і в нас є кілька питань до вас від пересічних громадян, які просто йшли по вулиці. І зараз я попрошу режисера показати нам перше питання. Запитання, куди йдуть благодійні внески, і щоб людині була якась, не знаю, відповідь або на сайті, або ще десь, щоб можна було подивитися, що за ці гроші було куплено, взагалі зроблено. Це про те, я знаю просто контекст, це про те, що людина пішла до лікарні, і там її примусили, добровільно, недобровільно насправді, надати такий внесок, добродійний внесок, і вона питає, куди цей внесок пішов, і як буде після початку реформи. Від 1 січня ми починаємо на первинній ланці, там, де є сімейні лікарі. На вторинній, третинній ланці, там, де є лікарні і поліклініки, воно починається вже від 2020 року. То це є окрема реформа, яка відбудеться трохи пізніше. Але вже зараз беруть благодійні внески у лікарнях. І ми вже через Кабінет міністрів ми заюстували наказ МОЗ, що від 2018 року будь-які благодійні внески, які приходять в лікарні, вони мають бути опубліковані, що сталося з тими коштами. Перше, наша людина, яка приходить, або благодійник, який хоче давати кошти, або зараз ті пацієнти, які дають кошти, вони мають отримати чек, щоб вони знали, що вони це надали кошти. І тоді має публічно на сайті лікарні виставлено, на що ті гроші пішли. Тобто це не заборонено, але треба нести відповідальність за ці гроші. Правильно. Наступне питання. Якщо не платить доктору, который принимает роды, деньги, неужели он не примет роды? Щодо питання щодо родів. Пологів, так. Пологи це дуже одна з тих послугів, які, коли навіть між першим і другим читанням ми міняли текст разом з народними депутатами, ми поставили, що одна із тих гарантованих послугів, які будуть надаватися, гарантований пакет послугів, це буде пологи. Знов, це є вже спеціалізована допомога, це вже є, коли ми до 2020 року перейдемо зовсім на нову систему, пологи будуть безкоштовні. Зараз вони далі будуть, як воно відбувається, бо ми залишаємо на вторинній ланці, там, де є пологи, воно не міняється, буде субвенція, яка оплачує пологові будинки і мають надавати допомогу для пологів, але ми також готуємо, щоб, сподіваємося, у липні наступного року була пілотна програма в декотрих регіонах, де ми вже будемо оплачувати цілу послугу пологів. Що є оплата послуги пологів? Це є, що жінка приходить в пологовий будинок, там її надають і лікаря, і медсестру, і ліки, і витрачальні матеріали, і все, що потрібно. І це коштує ось стільки грошей, там 15 тисяч гривень, 25 тисяч гривень, а держава платить за все 25 тисяч гривень обов'язково, а жінка платить нічого.
Як вона би хотіла мати свою приватну кімнату або специфічного лікаря, або щось інше, тоді вона би мусила, можливо, доплатити. Але щоб ті базові речі кожен з нас повинен мати, коли йдемо в пологовий будинок, це буде безкоштовно. Але знову, від 20-го року повністю, а від 18-го року, в половині 18-го року передбачаємо, що буде така пілотна програма. Наступне питання, будь ласка. Чи буде якась підтримка для пенсіонерів із цією реформою? Ну, перше, вже є велика підтримка пенсіонерів, бо навіть до реформи ми почали програму «Доступні ліки», де серцево-судинні захворювання, бронхіальна астма і діабет другого типу, ліки на амбулаторному рівні можна отримувати безкоштовно або з маленькою співоплатою, як є рецепт від лікаря. То вже є велика допомога для наших пенсіонерів. На цю програму вже на цьому році 700 мільйонів гривень, на наступному році це 1 мільярд гривень. То це вже допомагає, бо є ліки і вони самі не мусять платити, пенсіонери. А друга частина є на первинній ланці, вони будуть мати, пенсіонери, коли вони мають свого сімейного лікаря або свого лікаря загальної практики, вони можуть лікувати хронічні хвороби, звертатися до своїх лікарів, отримувати рецепти, все, що їм буде потрібно, безкоштовно. Ну, але до цього ми ще не дійшли. Ну, від 1 січня, як вони вибирають свого лікаря, вони вже зможуть безкоштовно на первинній ланці мати всі аналізи, доступ до свого лікаря, все, що їм буде потрібно на первинній ланці. Як вже потрібно йти до спеціаліста, це буде від 2020 року, будемо оплачувати ті послуги в поліклініці або в лікарні. А доступні ліки – це безкоштовні ліки. Ми кожного року розширюємо, які ліки будуть включені в цьому. І це буде допомагати нашим пенсіонерам найбільше. В законопроекті 6327, який вже проголосували в Верховній Раді, там є долучено, що ми зможемо створити медичну субсидію, так само, як ми маємо на електроенергію, для тих, які економічно не можуть самі заплатити. Так само, як є електроенергія, як є сім'я, яка не може заплатити, або пенсіонери. В мене є особистий приклад. В мене є друг, у якого стома. Ну, ви розумієте, що це таке. Так. І в нього не вистачає грошей, щоб, це ж такі засоби, які потрібно постійно купувати. І він підрахував, виходить близько 2000, більш ніж 2000 гривень в місяць. І в нього, це для нього занадто великі гроші. Ось що буде з такими, з найімущими, з небагатими людьми? Знову, будуть ті програми, які є доступні ліки і витрачальні матеріали, які на амбулаторному рівні використовуються. Коли ми вже перейдемо в 2020 році на оплату всіх медичних послугів через державне страхування, через Національну службу здоров'я, то його лікар виписує йому рецепт, що йому потрібно ось такі витрачальні матеріали. Він іде у аптеку, отримує це, а держава напряму буде платити в аптеці. На амбулаторному рівні це буде робитися так само. Це коли буде страхова медицина? Це буде в 2020 році, коли вже не лише на первинній ланці, а також і на спеціалізованій медицині, і в лікарнях будемо оплачувати по-іншому. Будь ласка, наступне питання. Страховая медицина, она, я так понимаю, что это будет все на западный манер. Будут ли поборы, независимо от того, что люди будут оплачивать взносы за страховку, будут ли созданы какие-то органы, которые будут бороться с коррупцией именно на локальном уровне, в том плане, что не пришлось бы платить и за страховку, и как карман врачу, как у нас сейчас это принято? Як буде? Ми всі вже заплатили за нашу страховку, бо ми платимо кожного дня, коли купуємо в магазині, або кожного року платимо наші податки. Наша страхова – це є з бюджету. Цього вже існує, вона вже є, не треба додатково доплачувати якусь іншу страховку. Ми вже її заплатили всі, вона є в бюджеті. А щодо лікарів, які беруть додаткові кошти, або лікарні, які будуть просити додаткові кошти від пацієнтів,
Лікар або лікарня підписує договір із державною страховкою. Це є Національна служба здоров'я. В тому контракті написано, що вони не можуть брати додаткові кошти від пацієнтів. Взагалі ніколи. Їм не дозволено. По тих послугах, які надаються безкоштовно, вони безкоштовні. Як є якісь послуги, які не покриваються державною страховкою, там естетична хірургія або, можливо, стоматологія, яка не є невідкладною, інші такі речі, тоді це можна окремо, це не є покриття державою. А це все, що покриває держава. Лікарня або лікар не може брати кошти з грошей від пацієнта. Як вони беруть, пацієнт тоді може написати скаргу, і це навіть анонімно, написати скаргу. Іде перевірка, як ми бачимо, що лікарня бере кошти, гроші від пацієнта, або лікар бере гроші від пацієнта, тоді перше є штраф, тоді вже є кримінальна справа, і ми зриваємо контракт з ними, і вони не будуть отримувати кошти. ліцензії, це як це виглядає? Це є... Лікарі мають ліцензію на господарську дію, не мають професійне ліцензування. То це буде зірвання контракту. Вони не будуть отримувати більше коштів, бо вони проти свого контракту Я знаю, діють. як це діє, наприклад, в Ізраїлі. Там моя особиста сестра працює лікарем в Ізраїлі. І там кожен лікар має свою особисту ліцензію від держави. І якщо він якийсь там злочин діє, то це після цього він може втратити ліцензію. Так і буде і в нас теж? Ми зараз готуємо з нашими колегами-правниками закон про ліцензування професії. Це є, що ви розповідаєте в Ізраїлю, в більшості країн Європи, в Штатах, в Канаді. Лікар отримує не лише ліцензію на господарську дію, а також на свою професію. І тоді це є захист для лікаря, бо як в нього є ліцензія, він може працювати в будь-якій лікарні, і він може відкрити свою практику, як хоче. Це для нього захист, це показує, що він може працювати лікарем. Це є захист для пацієнта, бо пацієнт знає, як держава видала ліцензію, то цей лікар може його лікувати. А для держави це є спосіб, що ми можемо, контролювати, регулювати, хто буде надавати медичну допомогу. Бо як лікар неправильно надає допомогу, як він шкодить пацієнтам, або він займається корупційними схемами, бере гроші від фармкомпанії або від пацієнтів, це, що є нелегально, то ми можемо тоді відібрати ліцензію, і він не може працювати лікарем. Ми зараз готуємо це. В Україні його немає. Немає. Але буде. Буде. Добре. Ще питання, яке прийшло з інтернету. Чому в медреформу не закладено фінансування інноваційних методів лікування, зокрема для лікування бійців АТО? Чи це правда? Зараз інноваційні проекти чи лікування – це є наукова робота. Це фінансується через наші наукові гранти, які надаються через МОЗ, також надаються через Національну академію медичних наук. Інноваційні способи лікування – це переважно робиться як клінічні дослідження, а не як лікування. Як воно вже пройшло все клінічне дослідження, як воно вже є прийняте у протоколах лікування, тоді воно переходить на звичайне лікування. Зараз це, що відбувається лікування бійців АТО щодо інноваційних способів лікування, воно є на експериментальному рівні. Це не є лікування, яке вже є у протоколах. А ми через юстований наказ МОЗу ми визнали джерела міжнародних протоколів лікування, що наші лікарі вже можуть їх використовувати. А щодо протоколів? Я знаю, що в остаточному варіанті реформи немає саме протоколів міжнародних. Так, ми хотіли вкласти на рівні закону, щоб наші лікарі могли використовувати міжнародні протоколи лікування без того, щоб вони окремо якось проходили знов підтвердження в Україні. Бо як вони вже використовуються в Європі, або в Штатах, або в Канаді, або в Австралії, або в Японії, так само як ліки. Хто був проти цього і чому? Хотіли, щоб змінити
змінити, як ми це вкладаємо в законопроект. Хотіли, щоб перше воно було адаптоване до України, українізовано, ніби українці якось хворіють інше, ніж європейці або американці. А друга річ, хотіли, щоб воно далі проходило підтвердження через Національну академію медичних наук, або через МОЗ, або через якісь інститути, замість, щоб автоматично його визнавати. Ми хотіли, щоб або залишили, як що визнаємо їх, або його не мати. І коли вже почали дуже багато правок вставити до нього і робити такі речі, які... Ви зрозуміли, що Ми зрозуміли, що нема не чого. треба. Воно вже існує на рівні юстованого наказу МОЗ, і сподіваємося, що воно буде також і вкладено, коли ми створюємо Національну службу здоров'я, нашу державну страховку, і будуть підписуватися договори із лікарями, із медичними закладами, що там буде виписано, що вони мають лікувати пацієнтів за міжнародними протоколами, за протоколами, які є визнані на міжнародному рівні. Таке. Багато українських протоколів також є визнані на міжнародному рівні. Вони співпадають з міжнародними протоколами. Але щоб не кожного року не повторювати, ми визнали джерело протоколів, і як вони міняються кожного року, то ми міняємо наше лікування. Ви знаєте, що медицина дуже швидко міняється, бо є інновації. Є інновації, є зміни. І ми, щоб не чекати, щоб 8 місяців чи рік переглядати якісь зміни, які відбулися в інших країнах, ми кажемо, як вони вже визнані європейською спільнотою, лікарською, професійною, то ми його приймаємо в Україні також. Пані Оляна, а чому депутати не підтримали співоплату? Можна запитатися у депутатів, коли коли було соціальне опитування українців, більше громадян, більше 65% підтримали, що вони готові заплатити до 20%, то 75% були готові до 10% співоплати. Чому? Бо українці розуміють, що зараз вони платять за все. Вони йдуть в лікарню, вони не знають, які будуть тарифи, вони не знають, скільки вони будуть платити, і багато з них, вони навіть не хочуть йти до лікаря або до лікарні, бо бояться, скільки буде коштувати їхнє лікування. Коли було опитування, і казали, буде тариф визнаний і буде співоплата, всі будуть знати прозоро, скільки треба заплатити, буде список, всі будуть знати, не можна більше брати від них, вони готові там заплатити 10%. Як 1000 гривень, то вони готові заплатити 100, а держава 900. Як вони будуть знати, отримують чек, і вони це розуміють. А це вам не в реформуванні? Це би допомогло, бо в нас ми думали, що десь до 15% можемо мати десь співоплату, додаткове фінансування, спочатку заплатити за послуги, а з часом ми думали, щоб це залишити в лікарнях, щоб вони могли на свій розвиток закуповувати додаткове обладнання, щоб вони могли розвиватися, але народні депутати на їхнє бачення це був кращий спосіб, щоб не мати співоплату, щоб медицина лишилася, як в їхніх очах зараз думають, що це безкоштовно, і далі, щоб ніби воно було безкоштовне. А насправді ж все інакше. Все інакше, дуже інакше. Я знаю, я була майже в кожній області в Україні. Ми спілкувалися з більше 10 тисяч людьми перед тим, як ми подали законопроект, щоб поспілкуватися, знати, які є проблеми, які є зараз виклики. Це, що ви говорили щодо ліцензування лікарів, це було на кожній нашій зустрічі. Лікарі питалися, коли в нас буде ліцензії. І ми пішли, і ми пишемо законопроект. Вони хочуть. Наші люди питалися, коли будуть визнані якісь тарифи. Ми готові на співоплату, але скажіть нам, скільки, щоб ми розуміли, скільки треба заплатити. А скажіть, будь ласка, на яку країну, ви сама з Америці, на яку країну це схоже? Ось така система, яку прийняли зараз, або вона не схожа ні на що взагалі? Це знаєте, особливо така річ. Що в нас було так вдалося, що
ми трохи спізнилися з нашою реформою в порівнянні до інших країн бувшого Совєтського Союзу, і ми трохи позаду їх. То ми могли подивитися на їхній досвід, і ми дуже багато від них навчилися. Що ми зробили замість того, щоб взяти єдину якусь одну країну і базувати все на одній країні, ми взяли це, що є найкраще з багатьох інших країн. Ця система, щоб мати державну страховку через бюджетні кошти, це є система, яка є в Великій Британії. Вона працює. В Німеччині теж. Це Великій Британії. Також в Іспанії це працює, що це державні бюджетні кошти, які розподіляються. Європейська система, це європейська не система, американська. не американська. Американська система, єдина частина американської системи, яку ми би хотіли трохи внести в українську систему, це є система екстреної медичної допомоги, бо в них це дуже добре працює, на дуже високому рівні. Це ізраїльська безкоштовна система допомога. Безкоштовна, та ізраїльська система, що дуже багато наполягають на первинну ланку, на сімейних лікарів. Там так. дуже сподобалося, ми взяли це від них, що ми будемо концентруватися набагато більше на первинній ланці. Ми взяли це, що є найкраще з багатьох інших країн, і створили унікальну українську систему. Бо ця система, вона не є схожа на лише одну країну. Це найкраще зі всіх. Пані Оляна, вас, не конкретно вас, а всіх, хто за реформу, обвинувачують в тому, що в тексті документів немає жодної конкретики. Наприклад, нещодавно такий сайт «Страна.ua» оприлюднив такі приблизні тарифи. Я не знаю, звідки вони їх... Я можу вам пояснити, звідки вони є. Поясніть, будь ласка. На цьому році, 2017 році, було вкладено в бюджет 2017 року 200 мільйонів гривень на пілотну програму, щоб Національна академія медичних наук платила за медичні послуги, щоб від бюджету заплатили їм не давати 200 мільйонів гривень, а щоб заплатити за медичні послуги у них. І це є така пілотна програма, і в них вони подали ті розрахунки, скільки мають коштувати ті послуги на високоспеціалізовані допомоги. Це не тарифи для людей? Це не тарифи для людей, це не тарифи, які навіть визнала МОЗ. Бо ми сказали їм, ось ні, ці тарифи є зависокі і ми їх не визнаємо. А взяли це і видрукували, ніби це якісь тарифи, що хтось визнав. Це не буде тарифи, це набагато вищі, ніж буде коштувати. І знов це є придумана система чи формула, яку надали від Національної академії медичних наук. А щодо конкретики. Одна з проблем, яка часто відбувається в українському законодавстві, є, що закони так чітко, детально виписують кожну річ, що як треба навіть найменшу річ змінити, треба йти і міняти всі закони, і дуже довго забирає, щоб це робити. Що ми зробили? Ми написали правила. Які правила будуть? Хто буде визначати формулу? Кабінет міністрів. Це буде в постановах правильно, Кабінету влади. міністрів, це буде накази МОЗу, постанови Кабінету міністрів, і це буде кожного року у Верховній Раді через бюджетний процес підтверджений бюджетом. Я сподіваюся, що це все буде відкрито, прозоро. Так, все завжди є відкрито і прозоро в МОЗ. Все, що кожен нормативний акт перед тим, як ми його підтверджуємо, це громадське обговорення. Експерти, які дивляться, ми маємо відкриту розмову зі всіма, бо в нас найкраще є, щоб люди мали інформацію. І доступ до інформації достовірної, як у вас зараз по телебаченню, що питаються напряму питання, і є відповідь, це найкращий спосіб, щоб знати. Ще ми маємо дуже багато питань, ми не встигли на всі питання надати відповіді, але час нашої програми закінчується. Я дуже вдячний вам, що ви прийшли до нас, і чекаємо на вас знов. Зробимо раунд 2 і більше запитань буде. Thank you very much. Дякую. До побачення.